досі добігає до кінця 2020-2021 навчальний рік. Аналізуємо, а яким він був? Звичайно, непростим. Проте цікавим, проте захоплюючим, а насамперед він був результативним. Свідченням цьому є якраз проведений конкурс і наша участь у конкурсі електронних освітніх ресурсів, у якому взяли активну участь освітяни нашого міста. Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників означений конкурс проводить щороку. І якщо раніше до цього конкурсу долучалися лише вчителі закладів загальної і середньої освіти, то сьогодні долучилися до означеного конкурсу і наші працівники дошкілля та позашкільного навчального закладу будинку дитячої та юнацької творчості. Хочу сьогодні щиро подякувати за підтримку, сприяння творення прекрасних цих електронних ресурсів освітніх, які будуть використовуватися у практичній діяльності не лише закладів нашого міста, а закладів освіти, області, а можливо навіть і України. Хочу щиро подякувати завідувачам дошкільних навчальних закладів та вихователям-методистам закладів дошкільної освіти номер 21, номер 26 та номер 57, а також шкіл 4, 6, 10, 11, школи номер 3 колегіуму, гімназії, ліцею школи «Лідер», будинку дитячо-юнацької творчості, мистецької школи за підтримку своїх колег і сприяння тому, що означені освітні ресурси вдало були підготовлені вчителями. Та найщиріші слова подяки я хочу адресувати нашим вчителям цих закладів, які долучилися до підготовки цифрових ресурсів. Я хочу сказати, що ці цифрові ресурси відзначені сьогодні Черкаським обласним інститутом і поповнять скарбничку електронних освітніх ресурсів області, до яких можуть звертатися вчителі нашого міста, вчителі області. Окремо хочу сказати, що долучилися і міська творча група вчителів інформатики до підготовки означеного освітнього ресурсу. Дуже приємно, що у конкурсі брали як молоді колеги, так і досвідчені. Брали як творчі групи, так і окремі педагогічні працівники. Сьогодні в школі номер 12, яка представила найбільше 9 освітніх електронних ресурсів, вдалося попрацювати, я думаю, якісно і презентувати свої надбання на обласному рівні. По 3 освітні ресурси підготував ліцей «Лідер», а також будинок дитячої юнацької творчості. По 2 – дошкільний навчальний заклад номер 26, а також гімназія та мистецька школа. Сьогодні ми підводимо підсумки, але я хочу сказати, що ми працювали спільно, методичний кабінет і заклади освіти, для того, щоб видати готовий і якісний продукт. І нам це вдалося. Колектив спеціалізованої школи номер 12 постійно працює над підвищенням кваліфікації педагогічних працівників, особливо у сфері використання IT-технологій. Щороку ми проводимо майстер-класи, ділимося педагогічними ідеями. Це дозволяє нам впроваджувати кращий передовий педагогічний досвід із власних напрацювань. Цьогоріч місячник педагогічної майстерності ми вирішили провести у форматі захисту електронних освітніх ресурсів. Тим паче, що і досвід великий, і дистанційне навчання, яке нам доводилося проходити від самого початку, вчителі мали неабиякі здобутки і напрацювання. Кожен із педагогічних працівників мав змогу долучитися до цього заходу. Це були і інтерактивні плакати, і дидактичні ігри, і різноманітні проекти, і відеоресурси. Проблем взяти участь у конкурсі на кращий електронний освітній ресурс не виникало. Єдиною проблемою було з такої великої кількості відібрати найкращі матеріали. Справа в тому,
що ще частина наших вчителів бере участь у обласному проєкті оцінювання навчальних досягнень учнів засобами ІКТ. Через те, третя частина здобутків на рівні області – це роботи, які представлені були у форматі Google Form, інтегровані контрольні роботи. Сподіваємося, що на наступний рік у нас будуть не менш очікувані результати приємні, оскільки кафедра вчителів іноземної мови готувала для дистанційної платформи уривки відеоуроків з 5 по 11 клас. І на наступний рік це буде загальний цифровий ресурс для участі в конкурсі. Кожен педагогічний колектив шукає нові шляхи для покращення освітнього процесу і забезпечує його ефективну реалізацію. Дошкільній освіті також одним із основних напрямків роботи є використання інформаційно-комунікаційних технологій в роботі з найменшими дошкільниками. У закладі діє творча група, яка не один рік працює над даним питанням. Тому нашою групою створено дуже багато різноманітної тематики електронних ресурсів. Це і комп'ютерні ігри, це і навчальні відеофільми, це й мультфільми, і презентації. Дуже багато наробок, які ми використовуємо у своїй освітній роботі. А нещодавно, кілька років тому, за ініціативи нашого вчителя-логопеда Вікторії Олександрівни Макаренко, ми розпочали таку форму роботи, як створення пластилінових мультфільмів. І вони у нас, ну, звичайно, за мотивами знайомих дітям казок. Це дуже цікава виявилась форма роботи, тому що діти є активними учасниками цього процесу. Вони не тільки допомагали нам ліпити ці фігурки або декорації, а також озвучували героїв казки. Тому в цьому році, звичайно, ми представили також освітній ресурс електронний, в якому використано пластиліновий мультфільм. В цьому році ми представили електронний освітній ресурс за мотивами казки «Ходить гарбуз по городу». Це пластиліновий мультфільм, і там ще дуже багато є дослідницька діяльність, продуктивна діяльність і заняття за методикою Наталії Гавриш, яке все поєднується однією тематикою здорового харчування на основі того, як корисно вживати овочі. Чим цікавий цей освітній ресурс? Що діти є учасниками освітнього цього процесу, вони допомагали нам у створенні, виліплювали їх, озвучували. І також під час перегляду цих всіх відеофайлів діти також долучаються до роботи і можуть свої якісь вносити корективи або відповідати на запитання, ну, діяти, співпрацювати із педагогом. Освітній ресурс допоможе педагогам цікаво донести інформацію до дітей і урізноманітнити загалом освітній процес у закладі. Ми не зупиняємося на досягнутому, є вже нові ідеї, нові напрацювання на наступний рік. Будемо ще створювати, а нашими творчими доробками ділимося із колегами-дошкільниками. Стрімке зростання інформації та запровадження інформаційних технологій в усі сфери діяльності людини ставить перед суспільством важливі завдання щодо виховання молоді в умовах модернізації та інформатизації. Сучасні засоби інформаційних технологій відіграють важливу роль у формуванні освітнього процесу в усіх його аспектах. З цією метою було створено цифровий ресурс для учнів 4 класу нової української школи з предмету «Англійська мова». Даний цифровий ресурс містить в собі відеоуроки, навчальні ігри, інтерактивні вправи, які можуть використовуватися вчителем та учнем як під час навчального процесу на уроці, так і самими учнями вдома. Даний матеріал можна використовувати для закріплення, систематизації та узагальнення знань. Сучасний вчитель – це не просто передавач знань, це ментор, фасилітатор, консультант, який йде в ногу з часом та відповідає всім вимогам сучасного суспільства. Педагоги будинку дитячої та юнацької творчості також долучилися до створення цифрових ресурсів. Було створено 3 цифрових ресурси туристсько-краєзнавчого напрямку, які посіли призові місця в обласному конкурсі і занесені до каталогу, яким зможуть користуватися всі
бажаючі, не тільки педагоги, також діти. Так, як в період карантину практично неможливо було виходити з дому, було створено серію цифрових ресурсів на пізнання історії міста Сміла. Це веб-квест «Terra Incognita» для вивчення спеціальної туристської підготовки, віртуальні екскурсії «Бобринський» в період меценатства Сміли, розробка 5 маршрутів віртуальних екскурсій і також розробка 6 занять з розділу «Краєзнавчі дослідження». Чому це важливо? Тому що в період карантину як педагог, так і дитина зможе зайти, отримати завдання, виконати це завдання і побачити, як зросли їх знання.